Вже традиційно після новорічно-різдвяних свят єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Владика Мілан зустрівся із журналістами для підбиття підсумків діяльності єпархії в минулому році. Та перед початком прес-конференції, як цього вимагають різдвяні традиції, присутні мали нагоду поколядувати разом із семінаристами. Розпочалась прес-конференція із перегляду фотографій про діяльність Мукачівської греко-католицької єпархії у 2016 році. Далі ж владика Мілан розповів про роботу більш докладно. Зокрема, у минулому році єпархія поповнилась 11 новими храмами та каплицями. Також було завершено будівництво 13 парафіяльних будинків. Було свячено, краще казати, 13 священників, з того троє єромонахів і 10 єпархіальних священників, які доповнили ради нашого священства. У минулому році Мукачівська греко-католицька єпархія також прийняла 11 семінаристів, які розпочали навчання в Богословській духовній академії. За словами владики, це хороше досягнення для єпархії, яка в минулому році відправила 6 священників до США. Там вони проводять богослужіння для української діаспори. Що ж до очікувань в новому році, то владика Мілан, як і вся Мукачівська греко-католицька єпархія, продовжують молитись та сподіватись, що війна на сході України нарешті закінчиться. Моє побажання для себе і для цілої нашої держави є, щоб в цьому році закінчилася війна. Було б. То є велике бажання, за то молимося, тому що є жахливо майже кожного місяця, щоб десь хоронять батька, сім'ї чи сина, які загинули на сході нашої держави. Завершили прес-конференцію врученням журналістських премій імені Йосипа Терелі за кращі матеріали, пов'язані із історією та діяльністю Мукачівської греко-католицької єпархії. Слід зазначити, що премія вручається раз на 2 роки. Цього року її отримали 6 закарпатських журналістів.